Все, що робить Росія, воно все насправді налаштовано на поле бою фронтів російсько-української війни, щоб підірвати наш тир. Росія заволодіває принаймні цим, вкидує і заволодіває цим наративом, що створює безпосередню загрозу для не те, що українських біженців, для неповнолітніх осіб, які тікали від війни. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. And I'm your host, Мирослава Яремків. In order to destabilize the domestic political situation in European countries, Russia is waging a hybrid war, which had started long before the full-scale invasion of Ukraine. Countries that actively provide assistance to Ukrainians are under the greatest impact. An analysis of Russian-speaking groups in Western countries showed a number of theses that are promoted there most often. Refugees from Ukraine are not welcome in Europe. Russia takes better care of refugees. Ukraine harms and treats the civilian population badly. Ukrainians pose a threat to host countries, and Ukrainians get much better conditions than refugees from other countries. In today's episode, we're going to talk about the Kremlin's efforts to turn Western societies against Ukrainians and explain how Russia is working to weaken the coalition supporting Ukraine and Western democracies in general. If you want to learn more about the subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. Back in the USSR days, Russia used to spread its influence on Western Europe from the Czech Republic, a country in the center of Europe. At that time, Czechoslovakia, still occupied by Soviet troops, was the frontier between the West and Moscow. The influence from Moscow was so significant that the pro-Russian network partially remains there even today, after years of its independent existence and during the current pro-European government. Co-founder and executive director of the Ukrainian Security and Cooperation Center Дмитро Шмайло will talk more about that. Що я хотів би почати, це все-таки з загального контексту. Російський бліцкриг в Україні провалився, і Росія, яка роками, десятками років поширювала свої впливи в країнах Європи і країнах світу, дещо змінила тактику. Вона вже не може говорити про своє величие, про пряму підтримку. І вона тепер, фактично намагаючись руками тих місцевих громадян, які проживають в кожній країні, робити дестабілізацію, робити радикалізацію, політичну нестабільність, піднімати на перший план соціальні проблеми, щоб врешті-решт добитися від кожної демократичної країни двох речей. Це закритися, ізолюватися на власних проблемах і, відповідно, вийти з міжнародної коаліції на підтримку України, що, мовляв, кожна країна має зосередитися все-таки більше на власних проблемах. Біженці в цих кампаніях впливу, вони є більше одним із елементів, які застосовує російська пропаганда і російські агенти впливу, їхні мережі, намагаючись, власне, дестабілізувати цю ситуацію і загострити внутрішні протиріччя. Чехія, як конкретний приклад, власне, цій країні присвячене наше цьогомісячне дослідження, довгий час була такою своєрідною базою для росіян ще з часів Совєтського Союзу. Там працювали ці російські мережі впливу, і прихід до влади, власне, прозахідного уряду Петра Плавела і Петра Фіали, він, звісно, започаткував ті позитивні зміни, але все-таки російська агентура в країні, на жаль, залишається. Останній, до речі, успішний кейс – це те, що нам вдалося добитися з нашими друзями і партнерами в Чеській Республіці, це, зокрема, з Європейським Конгресом організації «Глас України». Це накладення санкцій на Ростислава Зорікова, це зять Бориса Обносова, який володіє в Росії ракетними заводами, зокрема ракетами Х-22, Х-101. Це ті ракети, якими були обстріляні цивільні об'єкти в Умані, в Дніпрі і в Краматорську. І, власне, ця людина донедавна легально володіла бізнесом, легально мала майно. І зараз, нарешті, під там громадським тиском, консультаціями, Чеська Республіка внесла все-таки Зорікова до санкцій національних, і наша мета зараз, власне, масштабувати цей процес на рівень всього Європейського Союзу. В Чехії постійно
відбуваються мітинги, нібито під соціальними гаслами «Чехія проти бідності» і іншими учасниками, яких є, на жаль, люди, які використовують російську символіку, літери Z, символіку ПВК Вагнера. І донедавна, на жаль, вони проводили серію таких заходів влітку, і зараз на початку вересня також панують подібні заходи в Чехії. Тут не можна навіть щось окремо відділити. Це і старі зв'язки з політиками. На мою думку, сучасні політики, взагалі європейські, та й навіть українські, це не безвідповідальна політика, це конкретне відпрацьовування замовлення з Росії. Звісно, можливо, публічних фактів немає, але це свідома робота на країну-агресора. Це поширення фейків, інформації в телеграм-каналах. Дуже багато їх створюється, і те, що ми аналізували, навіть з нашими чеськими партнерами, що багато таких телеграм-каналів, груп, вони навіть поширюють свої меседжі з певними помилками, що свідчить про машинний переклад, і що все-таки їх запускають не чехи і не чеські громадяни. Це, наприклад, деструктивна діяльність партії проросійської, прокремлівської структури, яка була створена лише минулого року, яка, власне, виступає організатором цих мітингів. Тобто виокремити щось окреме, сказати, що щось окреме спрацьовує, ми цього не можемо говорити. Це ціла система, яка працює. Політики, медійники, тролі, фабрика тролів. Це комунікація з окремими там лідерами невеликих маргінальних груп, незалежно від національної ознаки, з якими вступає комунікація, починається ця співпраця. Similar cases are recorded in Romania and Moldova. But in these countries, pro-Russian thesis are supported by the politicians themselves, who often spread the narrative about Ukrainian refugees who live peacefully and are provided with all rights. But the Romanian population in Ukraine has been harassed and suffers from rights violations for a long time. In particular, among such Romanian politicians are Daniel Ghiță and Diana Șoșoacă. In Moldova, the general mayor of Chișinău said that refugees from Ukraine are a risk to public safety. Mariana Prisezhniuk, head of the Hybrid Warfare Analytical Group at Ukrainian Crisis Media Center, will elaborate more on cases of Moldova and Romania. Хочу розставити так акценти ще на інших країнах. Почну з Молдови. Ми пам'ятаємо, що це країна, яка прийняла фактично з перших днів величезну кількість українських біженців, надаючи їм всіляку допомогу, підтримку в перші дні повномасштабного вторгнення. Втім, там також є проросійські сили, досі і досі дуже потужні. Одним з таких провідником є проросійська партія соціалістів. Ми пам'ятаємо такий кейс, коли один з політиків, з чинних депутатів в ток-шоу «Соловйов Лайф» давав інтерв'ю про те, що українські діти поводять себе агресивно в школах. Тобто це такий був наратив, це були перші такі базові настрої, які закладалися через озвучування в російських ЗМІ, які потім вже назад транслювалися в інформаційне поле в Республіку Молдова. І, звісно, коли такі речі озвучує політик, це має наслідки на більш нижчих рівнях суспільства, я маю на увазі нижчих стосовно доступу до озвучування, до впливу на аудиторію. Бо, звісно, це все транслюється і на регіональний рівень, і на побутовий рівень. Це все люди починають обговорювати, і воно йде в маси. Навіть коли більшість з цим не погоджується, це все одно стає темою обговорення, чи агресивні українські діти чи ні. І таким чином Росія заволодіває принаймні цим, вкидує і заволодіває цим наративом, що створює безпосередню загрозу для не те, що українських біженців, для неповнолітніх осіб, які тікали від війни, а тут їх здогнала російська гідра, як, власне, називається ваше дослідження влучно. Ну, така російська гідра, наприклад, в Молдові. В Румунії, якщо говорити, теж це все тримається за рахунок гібридних активностей політичної партії Аурі, яка також готується до виборів національного масштабу в Румунії 24-го року. Ну і, звісно, євровибори. І за моїми спостереженнями, адженда стосовно українських біженців
вона буде поступово підміняти собою питання, які стосуватимуться соціально-економічних вимог до майбутніх політиків. І це все дуже небезпечно для людей. Тому що, повертаючись до Чехії, наприклад, нас всіх, я переконана, в Чехії людей всіх шокував випадок із дитиною, яка зазнала просто цькувань такого масштабу, які не можуть пройти безслідно, не залишаючи травму в дитячій психіці. The threat of such cases to weaken the Western coalition will only grow over time. Countering and neutralizing threats and Russian influence within countries should be the first task on the agenda throughout Europe. Дмитро Шмайло will explain how it can be done. Що ми ще можемо зробити? Ми маємо більше посилювати урядову лінію комунікації. Той процес, який налагоджений, ми ж розуміємо. Втрата підтримки суспільству курсу кожного уряду з демократичної країни, це врешті-решт може призвести до зміни влади, виходу з міжнародної коаліції на підтримку України, обмеження України в запасах зброї. Тобто все, що робить Росія, воно все насправді налаштовано на поле бою фронтів російсько-української війни, щоб підірвати наш тил. Що ми можемо більше робити? Більше комунікувати з суспільством, більше проводити заходів. Росія, власне, і просуває оцей меседж втоми від війни, що, мовляв, війна кожного України не стосується кожного європейського народу, що це не ваша війна, маємо зосередитися на собі, на власних проблемах, ми там члени НАТО, до нас війна ніколи не дійде. Це те, що свідомо просуває Росія. Вона свідомо просуває те, що українські біженці в тій кількості, які вони виїхали, це більше 7 мільйонів за офіційними даними, що вони назавжди лишаться в цих країнах і завжди будуть там користуватися всіма тими правами. Ну і загалом Росія як нацистська, без перебільшення, фашистська держава і просуває цей наратив, що їм більше прав, вони займають кращі робочі місця, їм більше пільг. Власне, те, що ми бачили в 30-х роках в нацистській Німеччині, методички, як то кажуть, основні і глобальні, вони не змінилися. Що ми можемо робити? Більше працювати, більше провадити подібних досліджень по викриттю російських кампаній, впливу російської пропаганди, більше показувати у цих успішних кейсів, наскільки проблема російської агентури в кожній країні, їхніх мереж впливу, наскільки вона загрожує безпосередньо тим країнам, в яких демократичним, які власне громадяни, яких і піддаються цьому впливу. Більше просвітницьких кампаній, більше двосторонніх зустрічей, більше обміну, більше розповідей про російсько-українську війну і особливо про злочини, які вчиняє Російська Федерація в Україні. Україна, як я вже говорив на початку, найбільший експерт з питань Росії, з питань гібридної війни, російських впливів, бо вона за 30 років своєї незалежності пережила весь спектр російської агресії від гібридної війни в інформаційній, економічній, культурній, політичній сферах, коли будувалися в нас п'яті колони, які працювали в інтересах Кремля, до безпосередньо, коли це все провалилося, окупації Криму, частини Донеччини і Луганщини і відкритого військового вторгнення. Тому ми найбільші експерти, бо ми все це пережили. І кожна країна, яка не буде викорінювати російські впливи на самому зародку, поки вони набули глобального масштабу, врешті-решт буде піддаватися такому самому ризику. І якщо розвалиться міжнародна коаліція, і ми бачимо, що нам хотілося більше декларованих дієвості від міжнародних інституцій, від Організації Об'єднаних Націй, від Північно-Атлантичного альянсу, що врешті-решт те, що просуває Росія, що всі домовленості, цінності свободи, вони недієві, і що повертається лише право сили. Це хоче показати Росія. Тому більше цієї роботи, більше підтримки, більше скоординованості українських громад, більше діалогу з представниками європейських неурядових, урядових організацій. Лише так можемо втримати. Це війна, Росія атакує, це такий самий фронт, який ми мусимо тримати. You've been watching a special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!